Я розумію, там вход і да, тут вход. Да. Посередині відділення треба зробити перерву. І всі медичні кабінети винести туди, а всі хворих винести сюди. Так має бути перегорожено відділення в туберкульозі. А так, як у вас зроблено, це медичних сестер наражає на небезпеку. Представниця міжнародної громадської організації ПАС Ольга Павлова знайомиться з роботою в фтизіопульмонологічного центру. ПАС за фінансової підтримки USAID запроваджує новації у лікуванні туберкульозу в Україні. Організацію простору в медзакладі гостя критикує, а от технічним забезпеченням лишається задоволена. Ці два прилади вони дозволяють зробити діагностику туберкульозу за 2 години, причому будь-якої форми туберкульозу. Один прилад працює для чутливого туберкульозу, встановлює такі як діагноз. Інший прилад встановлює також додаткову резистентність. Якщо раніше без таких приладів це займало 1,5 місяці, це закуплено за кошти глобального фонду державного бюджету, тобто держава піклується, щоб це було. Попри воєнний стан, держава справно фінансує лікування туберкульозу, додає пані Ольга. Але це не вирішує всіх проблем. В рамках свого проєкту вона вивчає, як покращити на Рівненщині надання послуг пацієнтам. Деталі Ольга обговорює з керівництвом медцентру. Директор каже, що в цей нелегкий час грантова підтримка неабияк допоможе закладу. Фінансовий ресурс наш обмежений, він ще менший, ніж був. Лікувально-профілактична установа забезпечена всім необхідним. Це медикаменти, витратні матеріали, персонал і так далі, харчування. Тобто в цьому відношенні проблем немає. Збільшилось навантаження на лікарів за рахунок внутрішньопереміщених осіб, військових. Збільшилось захворювання серед дітей. Від проєкту очікуємо дуже багато насправді речей. Йде мова за співпрацю з сімейними лікарями, тому що це дуже важливий і великий шматок роботи. Другий момент – це реконструкція нашого флюоромобіля. Раннє виявлення, отримати цю послугу з раннього виявлення, доїхати – це треба зробити маршрути транспортування біоматеріалу, їх доставку до сучасного обстеження тощо. Це все ми можемо підтримати. Інші напрямки співпраці – це підтримка, розвиток самого закладу, можливо, якісь діагностика рання туберкульозу у дітей і дорослих. Це підтримка на етапах лікування, соціальна підтримка. На кінець червня в області зареєстрували понад 300 нових хворих на туберкульоз. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.